там до того місця. Болісти в центрі. Брайт. Петро Баранов. Чи Євген Заїченко. Назаренко не доборовся до кінця. Кидання за боковою. Брайтон. Ефектно бере свого опонента. Зараз це був Павлов. Передача на Брайтона. Він виконав наступну передачу. Удар по воротах. Чума. І наступна передача в нікуди відбувається зараз. Порушення правил. Барнур. Барнур, ну активний цей хлопець. Досить активний. І навіть на такому полі Барнур. Не вдалася передача у Насонова. Гравці. О, там Подоляк. Подоляк на Брайта. Барнур. Барнур залишає м'яч для Максимовича. Максимович штрафний майдан.